Доброго всім здоров'я! В ефірі програма «Від першої особи». І гість у студії, а точніше гостя, перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації Валентина Січова. Я вітаю вас, пані Валентино. Добре. І одразу до справи, питань багато, тож, будь ласка. В області є залишки субвенцій, виділених минулого року на медичну і освітянську галузь. Скажіть, будь ласка, які плани щодо розподілу зараз цих коштів, на що вони будуть використані в першу чергу, і чи не потребує це співфінансування із бюджетів місцевих, районних? Так, є, слава Богу, залишки субвенцій, які ми не встигли потратити минулого року. Рідкісний випадок. В зв'язку з цим, безумовно, потреб надзвичайно багато, і ці гроші не можуть задовольнити всі потреби, але ми розраховували таким чином, щоб ми покрили, по-перше, першочергові витрати, а по-друге, витрати, які би в майбутньому дали якусь, не можна сказати прибуток, але все рівно, щоб вони не просто проїлись, а щоб в майбутньому був певна такий користь. Заділ, так, скажімо так, була на перспективу. Певна користь з цих коштів. Тепер, що я хочу ще сказати. Нам взагалі треба відвикати від того, що ми щось просто так отримаємо, як манну небесну. Я так зрозуміла, що віднині все, які б кошти нам не надходили, все це буде витрачатись тільки за умови співфінансування. Ось і ця освітянська субвенція, яка в нас є, однозначно умовою є співфінансування тими районами, тими сільськими суб'єктів, радами, скажімо так. Да, які будуть приймати участь у цьому проєкті. Використанні грошей. Значить, що ми порахували, що це першочергове, у нас будуть опорні школи, і до цих шкіл треба забезпечити доїзд учнів, тому першочергове за умови співфінансування це будуть автобуси. Шкільні. Друге, ми маємо належну якість дати учням в навчальному процесі, це будуть класи. І третє, це будуть підручники. От так. Медицина. Медицина. Що отримає? Медицина. В медицині надзвичайно великі потреби. Надзвичайно великі потреби. І ми, безумовно, не могли задовільнити все. Але те, що ми поставили на розгляд депутатів. Серед пріоритетних. Да, пріоритетне. Це стосувалось малечі, самих маленьких наших громадян, які щойно з'явилися на світ. Це буде обладнання, яке просто необхідне, якого в нас немає. Я не буду говорити його назву, тому що мені треба буде по тексту шукати. Вона така незвична, зовсім незвична. Його в нас ще не було. Да. Ні. Це вже просто. Це вже просто. Я просто не можу за цим пройдений прогресом. Пройдений етап, так? Це вже цим щось надсучасне. Да. Потім ми беремо дві надзвичайно сучасно оснащені машини екстреної допомоги. Потім ми беремо операційну для діточок, які щойно з'явилися на світ. От те обладнання, про яке я сказала, це буде обладнання, при допомозі якого будуть оперувати судини головного мозку і взагалі на тілі. Тобто це дуже надзвичайно тендітний, надзвичайно прогресивна апаратура. Я вам хочу сказати, що не дивлячись на те, що в нас абсолютно недостатньо коштів, не дивлячись на те, що складно ми зараз живемо через багато причин, мене бере гордість за наших лікарів через те, що буквально на днях наш такий провідний таракальний хірург Сташенко Олександр Далієвич зробив унікальну операцію. Взагалі, декілька років тому він був перший в лапароскопічних операціях, які він проводив на легенях. Зараз ці найменш травматичні. Да, такі. Безумово. Там і реабілітаційний період набагато скорочується, і самопочуття пацієнта набагато краще. Там практично дуже мізерні травмування йде. Так от, Олександр Далієвич зробив операцію, якої подібної операції на Україні ще ніхто не робив. Він за допомогою цього ж обладнання видалив пухлину на стравоході.
Це прорив, безумовно. Ви говорили, що потреб у медиків багато, але, як бачите, і зиск від них дуже великий. Це, безумовно, величезний крок на зустріч людям і у надання їм такої необхідної дуже допомоги. Дуже хотілося б задовольнити потреби не лише медиків, а взагалі всіх людей. Ну, маємо поки що, що маємо, але я вам хочу сказати, що я ось учора в нас була президія перед сесією, то мені було дуже-дуже приємно дивитись на те, яким чином депутати обговорюють питання. Знаєте, я, звичайно, можу помилятися, але мені не хотілося навіть припускати, що це помилка. Це не щиро, так? Да, я дивилась на депутатів, і в мене було таке враження, що вони забули, що вони від різних партій. У них була справа, у них було бажання правильно розділити ті кошти, які в нас є. Через те, що бачите, процеси децентралізації, вони скеровують, податкове законодавство скеровує податки, скеровує основну масу грошей на місця. А обласний бюджет залишається таким бідненьким. Порівняйте, ми маємо 23 мільйони вільних залишків, а місто 85. Тобто одне місто. Ну і, знаєте, оця ситуація, вона змушує нас працювати над тим, щоб ми йшли до фінансування тих закладів, якими користуються все-таки більше громадяни міста. От, наприклад, зараз йшла мова про фінансування шкіл ФСТ. Так от, 11 шкіл ФСТ знаходяться в місті Херсоні. Ну, не їздять сюди діти з області. З області, так, щоб тут обласний бюджет брав на себе це навантаження. І в закладах освіти така ж сама ситуація. І в лікарнях, не дивлячись на те, що лікарня обласна, але більшість в ній лікується людей з міста. І екстрена допомога, от я колись розповідала вам, яким чином робився взагалі цей проєкт. Ми перші на Україні, хто під'єднав всю область. Ми просто вартість проєкту розділили на кількість населення. І дивлячись, в якому районі скільки населення, ми умножили на ці 9 гривень, які там вийшли 9 з копійками. І оце була дольова участь того району в цьому проєкті. Ну, ви тоді ще говорили, що Херсон... Так от, допоки Херсон не заплатив 2,9 мільйона, майже 3 мільйони. І до сьогодні? І до сьогодні не заплатив. І вони говорять, що в них багато проблем. Але ми взяли і порахували, а скільки екстрена допомога, яка знаходиться в Херсоні, заплатила в міський бюджет. І ви знаєте, ця сума вийшла більша, ніж місту треба було б заплатити за те, щоб вона взагалі існувала. Ну, і я думаю, що оце такий от підхід, це підхід минулого. Не може бути так. Зараз ми просто змушені все робити спільно. Інакше область хотіла би. Ми не хотіли би скорочувати мережу ФСТ. Але 20 і 80 – то неспівставні цифри, розумієте? Так. І при всьому бажанні ми не можемо фінансувати. Потім, що стосується... Ну, доводиться тоді перерозподіляти за рахунок чогось. От питання стосовно ж тих же шкіл ФСТ, так? Є пропозиція перерозподілити кошти за рахунок апарату фізкультурно-спортивних товариств, надати фінансування. Знаєте, воно питання не таке просте. Насправді, за роки незалежності України у ФСТ було майно. І вони ним обійшлися, ну, так же, як і всім в Україні майном, розумієте? І не вони зовсім не по-господарському. Дбали... А? Не зовсім по-господарському, да, так, да, м'яко, м'яко сказати. Кажучи, дуже м'яко кажучи. І вони тоді не думали, як будуть функціонувати їх школи. Але по великому рахунку тренери в цьому участі не брали. А діти тим паче. А все, що ми не робимо, ми ж робимо для дітей, заради дітей. Але я вам хочу сказати... То це функціонерам як покарання таке. Розумієте? Ну, врешті, за все треба відповідати. Ну, вибачте, ну ви про себе не подбали, ви не продумали про своє майбутнє. То кому віддати перевагу? Дітям з тренерами чи вам? Ну, але логіка хочу, принаймні є. Ви знаєте, я не можу стриматись від того, щоб не сказати, що серед спортсменів все-таки є люди з абсолютно новітнім підходом. Я не хотіла би говорити поки що це за ФСТ, але один представник ФСТ. Ну, я колись на зборах казала, що треба вчитись заробляти. І він декілька місяців тому назад
та не декілька, це було, мабуть, місяців зо два, зателефонував мені і каже, пам'ятаєте, ви казали, що треба заробляти? Я кажу, звичайно, пам'ятаю. Так от я хочу заробляти, але ви мені допоможіть. Я кажу, ну так заробляйте на здоров'я. Я ж не консультант зараз. А він мені каже, а я за ці гроші, що зароблю, буду утримувати свою спортшколу. О, це для мене цікаво. Антикризовий менеджмент, так? Як це для мене цікаво. Давайте, коли вже воно вийде на якусь стадію так, практично, так? Ми так, обов'язково так, тоді і скажемо назву цього і його товариства. Запросимо. Обов'язково, щоб обов'язково. Дійсно, через те, це досвід це дуже позитивний. Досвід, так. Пані Валентино, управління культури обласної державної адміністрації ініціює реорганізацію обласного Палацу молоді і студентів. Так? І завтра депутати обласної ради мають розглядати цю пропозицію, але я знаю думку колективу колишнього палацу, будинку культури текстильників. Вони говорять про те, що вже давно, по суті, є цим молодіжним культурним центром, на який їх зараз намагаються перетворити. По суті, я якраз думаю, що це зовсім не так. Ви знаєте, ви давно були, давно бачили ДКТ? Ну, палац. Не так давно, але не він мало що ззовні, принаймні, змінилося. Всередині давно не було. Так от, як він виглядає ззовні, так там всередині, такий там, вибачте, і колектив. Ну, на років 30 точно назад, отам вони зупинились, і нічого не діється. Ви мене вибачте, в палаці молоді і спорту студентів. Студентів більярдний клуб. Це, можливо, також приклад заробляння грошей. Щось я по ДКТ не бачу, щоб він заробляв гроші. Ну, не купається в грошах. Зовсім не бачу. Не дивлячись на те, що площі там дуже великі. І орендаторів там теж дуже багато. І це було б ще, знаєте, ну, це треба ще доказати, перевірити і так далі. Але це не є прихистком для молоді. Це не є тим місцем, куди б молодь прагнула, розумієте? А у нас такий намір. Бачите, зараз комп'ютери, вони, мені здається, отак якось молодь роблять одинаками. Ми хочемо об'єднати. Ми хочемо зробити палац дійсно центром культури, щоб там кожна молода людина могла знайти собі заняття за вподобанням, щоб там було дуже багато різноманітних справ, які могли би бути цікаві молоді. А уявіть собі, на тих, там 24, здається... А як це зрозуміти, перепрошую? Як це зрозуміти? Зараз я договорю те, що сказала. Уявіть собі, от він являється зараз палацом молоді і спорту. Студентів. Він недавно з спорту підпорядковувався. Угу. Да. Уявіть собі, на 24 працівника, там лише 3 працівника, які мають творчі професії. Ну, хто там буде творити? Ми хочемо його зробити, ну, дуже багатогалузевим, як би так сказати, щоб там було дуже багато різних гуртків, ансамблів. Ну, от все те, на що є попит у молоді, що може молодь згуртувати там, що може молодь зацікавити там, там має бути. Але для цього, з моєї точки зору, там і колектив має бути, ну, не мого віку, принаймні. А що буде з цим колективом, який там наразі працює? Знаєте, які шанси в них продовжити свою діяльність? Самі звичайні, тому що нашою задачею не стоїть когось звільняти. Ну, ми ставимо так, як ми бачимо. І сенс не тільки в тому, аби перепідпорядкувати. Ні, так, він, він зараз підпорядкований. Але сенс не в тому, щоб провести якесь скорочення чи якісь звільнення. Ні. Сенс в тому, щоб виписати програму розвитку і добрати туди творчих людей, які могли б організовувати різні секції, різні гуртки і так далі. Тому що зараз їх тільки 3, а кожен із них має свою спеціалізацію, тому... Зрозуміло, все розумієте? Не охопиш. Ще один... До речі, я вам хочу сказати, що ми їм самим пропонували, щоб вони написали свою програму розвитку.
Ну, це було, мабуть, півроку тому, ми до цього часу нічого не отримали. Зрозуміло. В області розпочато реалізацію інноваційного проєкту для учнівської молоді ось під такою назвою «Обласний профі-квест в долонях степу і Дніпра». Якщо можна, детальніше, будь ласка, уявляєте, про його цілі і назва? Завдання. Дуже романтична, степу і... лірична і романтична, безумовно. Яка мета кінцева і які проміжні етапи реалізації? Скажімо так, кінцевої мети ще не видно. Через що? Через те, що у нас взагалі на Херсонщині дуже багато талановитих людей. Але у зв'язку з цим питанням, що ви сказали, то я хочу сказати про двох із них, які от такі є дуже яскраві зірки, а решта біля них їм допомагають. Це директор дитячої обласної бібліотеки Дніпрова Чайка Бардашевська Анна Іванівна і директор центру зайнятості пан Єрашов. Єрашов. Да, пан Єрашов. От два настільки активних, настільки творчих, настільки талановитих людей, що просто ну, у них задуми за задумами. Я вам хочу сказати, є дуже багато проєктів, в яких вони перші на Україні. Я познайомилася з Анною Іванною на якому проєкті? Звичайно, ми можемо любити батьківщину тоді, коли ми знаємо її, коли ми розуміємо, чим можна гордитись, яка вона в тебе і так далі, і тому подібне. Що вони зробили? Вони придумали гру, гра патріотів. І в ігровій формі діти змагаються, вивчають історію, географію Херсонщини і так далі, тому подібне. І це потім стало обласним конкурсом. І були обласні переможці. Вони піонери, так, у цій справі? Так, да. Фонд зайнятості у дуже багатьох проєктах був піонером на Україну. Потім вони вирішили об'єднати свої зусилля, тобто, для фонду зайнятості от бібліотека принесе зовсім ну, інший погляд, інші якісь там методи і так далі. Вони об'єднали свої зусилля. І перший проєкт, який вони зробили, це було 2 роки назад, він називався «Профістарт». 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 Значить, задумка яка? Задумка була в тому, щоб допомогти дітям, старшокласникам, зорієнтуватися. А чим? Це профорієнтаційний такий мав вектор, да. Так? Да. Результати цього, це було перше в Україні, результати були дуже цікаві, надзвичайно багато талановитих дітей вони відкрили, і ми от сьогодні радились, то ми так вирішили, що ми створимо базу от таких дітей, тому що і далі їм треба допомагати. Так от, другий, якби так, другий етап, але другий абсолютно проект, от той, про який ви кажете. Обласний профі-квест в долонях степу і Дніпра. Очевидно, що зараз у нас економіка, ну, не на тому рівні, на якому б ми всі хотіли. Дітям можна про це не розповідати. Принаймні, не все. Але у нас є Богом дані ресурси, які зараз можна вже використовувати. Це те, що природа дала. В це не треба грошей багато вкладати. В це треба вкласти талант, творчість і. І саме з цим пов'язаний цей проєкт. Це, скажімо, своєрідне навчання в ігровій формі дітей, яким чином можна знайти себе в туристичній галузі. Ну, це мікс такий своєрідний, так? Знаєте, воно там... об'єднує кілька напрямків, за якими да, да. Можна рухатись. Там і навчання. Там і практичне застосування, там і потім презентації, і медійний супровід. Тобто це доросле життя в ігровій формі. Мало того, дивіться, він починається зараз. Він зараз іде організаційна стадія. На літо якраз діти цим будуть займатися. Під час канікул. Ви уявляєте, який це змістовний буде відпочинок у дітей? Вони там розробляють і будуть розробляти туристичні маршрути. Вони там будуть і гідами по цих туристичних. Там надзвичайно багато цього. Вони це будуть висвітлювати на своїх сайтах, які в них є. І потім ще і буде обласне змагання. І я думаю, от розумієте,
Це якби така сегмент із профістарту, своєрідне продовження. І я Але думаю, ж профістарт не закритий. Ні, він і далі продовжує діяти. Це продовжує. А це, скажімо так, поглиблення. То було якось більш широкі аспекти, а це ось уже в вузькому аспекті. Вузька спеціалізація да, вже. В туризмі. Чому? Тому що не треба якихось багато вкладень. Ми можемо зараз займатися зеленим туризмом, і ми будемо в цій справі унікальні через те, що в нас дуже багато. Ось знаєте, з одного боку погано, що в нас прогресу так, скажімо, ми відстаємо в цих питаннях. А з другого боку, добре. І спасибі величезне. Залишилась природа незайманою. Так, розумієте? І от використовувати, якраз... так, але не так. Експлуатувати. Так. Не експлуатувати. Так. І от ці діти під час цього будуть, скажімо, з одного боку навчатись, а з другого боку, от сьогодні ділилися і Анна Іванівна, і пан Єрашов, настільки талановиті діти, наскільки цікаві в них підходи до справи, що дорослі навіть не уявляли, що з цього боку, наприклад, на це можна дивитися. Тому це неймовірно потрібний проєкт. Чому? Діти мають готуватись до дорослого життя. Дітям у нас зараз, знаєте, такий час, що трохи схиблені такі цінності, якось так... Підмінені. Почасти від підмінені навіть. Да, да, ми не на да. те орієнтовані. Да, да. І от дітей треба вірно зорієнтувати. І зорієнтувати на те, що нічого не буває без праці, але праця – це не обов'язково щось нудне. Праця може бути надзвичайно цікавою. І від тебе залежить, наскільки ти творчо підійдеш до цього, щоб тобі це було цікаво. Ну і аби надалі всі розуміли, що бібліотека – це не тільки сховище книг. Ой, це у нас такі дійсно талановиті бібліотекарі, я вам передати не можу. Вони такі унікальні речі роблять, що про це можна говорити, говорити і говорити. Ми обов'язково це зробимо, але наступного разу. Пані Валентино, 4 хвилини до кінця ефіру і два дуже важливих питання. Перше, як працює меморандум, укладений, підписаний обласною державною адміністрацією із перевізниками? І як вирішено питання, досить проблемне на певний час? Надзвичайно проблемне питання. Категорій. Я була на раді в адміністрації президента, здається, це було в січні чи в лютому, якось так швидко плине час. І там проговорювалося це питання через те, що ми тоді займалися цим питанням. І було сказано, що да, дійсно, це законодавством передбачені пільги, і гроші на них має виділяти держава. Але до цього часу перевізники мужньо чекали, але до цього часу грошей не надійшло. Ми розуміємо, що перевізники теж не можуть взяти на себе цей тягар, а тому на черговому засіданні, яке відбулося в понеділок, з перевізниками, голови РДА там були, ми підписали меморандум і дійшли до домовленості, що ми спільними зусиллями будемо шукати в місцевих бюджетах гроші, які будуть компенсувати перевізникам пільгові перевізки. І механізм, безумовно, да, цієї компенсації. Так, відпрацюють механізми, будуть компенсувати. Це нова для нас тема, це не просто, але це робити треба, тому що, якщо передбачено в законі, то треба забезпечити. Ну, і я надіюсь на те, що все-таки рано чи пізно, але держава теж нам надійшла гроші на цю потребу. Одна хвилина. Які найближчим часом відбудуться такі масштабні дійства, присвячені ювілею нашої з вами України, її 25-річчю? Знаєте, 25 років – це все-таки чверть століття, це визначна дата. І все, що б ми не робили, ми підкорюємо цій справі. І я горда з того, що нам таке дещо вдається. Знаєте, от ми зараз зробили, у нас зазвичай мекою літніх видів спорту, природа нам сама дала, Херсон був. Зараз ми його зробили мекою зимніх видів спорту, хокею. На днях 2 квітня у нас буде раллі всеукраїнське. І надзвичайно цікаві події будуть. Це вже наша візитівка, власне, Чумацький шлях, 23 роки. Так, так, так. І я вам хочу сказати, що у нас надзвичайно цікава траса, і до нас з'їжджаються надзвичайно цікаві виконавці. А 8 квітня у нас буде зовсім молодий фестиваль. Він буде тільки в третій раз. Це буде фестиваль спортивного
бального танцю. Минулому році він був міжнародний, в цьому році, здається, він буде всеукраїнським, але це все рівно буде видовищно. І якраз 8 квітня буде ніч з зірками з усієї України, з зірками танцювального жанру. Так що ми запрошуємо всіх херсонців. Приходьте. Обов'язково. Дякую вам, пані Валентино, за те, що у своєму щільному робочому графіку знаходите отакі, хоча б для коротких таких розмов, час для наших глядачів. Дякую вам, шановні глядачі, за увагу. Нагадую, з вами була Валентина Січова, перший заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Сьогодні теплого Олекси. Наші пращури вважали цей день по-справжньому вже весняним. Чекаємо і ми після нього тепла і сподіваємось на краще. До побачення.